Доброго вечора. В ефірі випуск обласних новин. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску про такі події дня. На фасаді Хмельницького вищого професійного училища номер 4 відкрили 3 меморіальних дошки загиблим на сході військовим, які у різні роки тут навчалися. У курсанти посвятили 370 першокурсників Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. 12 кінологічних команд, які працюють у різних силових відомствах України, показували у Хмельницькому свої навички. У Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4 сьогодні відкрили меморіальні дошки загиблим в зоні АТО випускникам навчального закладу. Це Руслан Ліщук, Дмитро Миколичук та Микола Грабарчук. Подробиці далі. Товариші полковнику, для проведення урочистого зібрання училища вишиковане. Руслан Ліщук, Дмитро Миколайчук та Микола Грабарчук у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4 опановували мирні професії – столяра, штукатура, лицювальника. Але батьківщині вони знадобилися на військовій службі. Старший сержант Руслан Ліщук помер в шпиталі від отриманих поранень під Дебальцевим у 2014-му. 17 жовтня він казав: «Мамочка, я прийду вже в відпустку», а 28 жовтня його вже привезли у труні. Я не буду багатослівною, але я не хочу війни. Я не хочу, щоб наші діти гинули, так само, як наші хлопці. Хотіли любити, хотіли жити, хотіли виховувати своїх дітей, але не то. Боженька порахувала їх забрати з собою. Старший солдат Дмитро Миколайчук загинув біля Маріуполя у 2015-му. 20,5. Воно таке зранене було. В нього ці руки в осколках були. Тут на голові ще страшно було дивитися. Я до сих день, по сей день я не вірю. Я не вірю, що його немає. Класний керівник Дмитра Марія Доценка каже, про загибель свого учня дізналася з теленовин. Під Маріуполем 24 січня загинув Миколайчук. Я не повірила очам, а потім вже дали знати на училище. І вже тут вже всі знали, що не стало Дімі. Я думаю, що в його особі, то, звичайно, втратили батьки. Це найбільша втрата для них. Ну і держава наша теж. Тому що це був би дуже гарний фахівець своєї справи. Старший солдат Микола Грабарчук загинув на бойовій позиції на Луганщині. Загиблих випускників вшанували хвилиною мовчання. Лине каша, буде сині. Усіх трьох посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеню. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Триста сімдесят першокурсників Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні отримали курсантські погони. Серед них 37 дівчат. Посвята відбулася вранці на плацу академії перед заняттями. Михайло Жила розповість більше. Восьма ранку на плацу Національної академії Державної прикордонної служби України першокурсникам вручають курсантські погони. Хмельничанка Наталія Дудар – одна з 37 дівчат, яких зарахували на перший курс. Навчається на факультеті правоохоронної діяльності. Емоції чудові, зашкалюють просто. Я щаслива, що вступила у цю академію. Це була мрія ще з дитинства, це була ще давним-давно я хотіла сюди.
Перед тим, як отримати погони, хлопці та дівчата впродовж місяця проходили первинну військову підготовку, займались на полігоні Національної академії, відпрацьовували тактику наступального і оборонного бою. Більшість першокурсників тут вперше взяли до рук зброю. У родині 18-річного Богдана Дудки з Волинської області досі військових не було. Ну, я вважаю, що військова професія – це одна з небагатьох професій, які дійсно заслуговують поваги в наш час. Сьогодні у курсанти посвятили 370 першокурсників академії. Навчальний заклад повністю виконав держзамовлення, яке в цьому році збільшилося на 20%. Молоде покоління прикордонників вчитимуть за новою освітньою програмою, каже ректор Олег Шинкарук. Ми вперше в історії існування Державної прикордонної служби та й прикордонників взагалі розпочали навчання за оперативно-стратегічним рівнем військової освіти. Курсанти, які поступили на перший курс, будуть навчатись по новим освітнім програмам. Це освітні програми, де домінують військово-прикордонні компоненти, озброєння, військова техніка, а також стандарти вищої освіти по відповідним спеціальностям. Михайло Жила, Дмитро Цегольник, новини Поділля Центр. 12 кінологічних команд, які представляють різні силові відомства України, демонстрували у Хмельницькому свої навички. Інструктори з собаками шукали наркотики, цигарки та затримували порушників. А ще ділилися досвідом з колегами з Фінляндії. Зустріч організували митні служби двох країн. Ірина Аріон далі. Лабрадор, вівчарки і малінуа – всі вони службові собаки, які разом з інструкторами працюють у кінологічних командах у різних силових відомствах України – поліції, прикордонній та кримінально-виконавчій службах. У Хмельницький приїхали 12 кінологічних команд різних відомств України. Загалом існує 120 кінологічних команд. Усіх їх готували у департаменті спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення, що в Хмельницькому. Він – єдиний в Україні. Лабрадору-ретриверу Балу – 15 місяців. Кінолог Максим Іхтіярів з Дніпропетровської митниці віддає команди російською. Каже, пес його розуміє. Вони будь-яку мову розуміють, тому що вони реагують на інтонацію, з якою говориш. І це, ну, на будь-якій мові, як сидіти, сказати як на російській, українській, як на фінській, то собака буде виконувати це. Головна якість службової собаки потрібна, щоб була прагнення до гри з хазяєм апортувальним предметом. Це головне буде. Якщо собака не кине апорт, вона не побіжить, не заінтересована, то з нею працювати дуже важко. Складно буде. І такі собаки не допускаються до роботи. Артем Перевозник спілкується зі своїм чотирилапим помічником німецькою. Щойно Форт отримав наказ шукати наркотики. Гості з Фінляндії, співробітники кінологічного центру фінської митниці, роздивляються знайдений в автівці пакунок. Я змотивував собаку, запустив її на автомобіль, і вона за моєю рукою, за моїми жестами почала працювати носом на нюх. Все, і дуже просто. Він знайшов шукану речовину. Собаці дається одна спеціалізація, тому що, наприклад, тільки запахів вибухівки є 12, якщо наркотиків є 6. Це дуже складно для собаки працювати на нюх, задумуватись про те, що він зараз щось должен знайти, обозначить мені це. Це для нього є дуже сильна мозгова активність. Семінар для обміну досвідом у Хмельницькому влаштували за ініціативи митних служб України та Фінляндії. Кінолог Сергій Гайдук каже, досвід іноземців для нього та колег корисний. Ми почали в Україні використовувати вже 2-3 роки. В результаті наших поїздок в Чехію, Німеччину, Сполучені Штати Америки ми побачили їхні передові кращі методики. Нам, в принципі, це сподобалося. Воно з практичної точки зору нам повністю підійшло, і ми почали використовувати себе в Україні. Працюю сам собакою. У мене є свій собака з німецької овчарки Лор, з яким я в 2015 році проходив підготовку знову ж таки в Чехії протягом 3 місяців. І в середньому, я скажу, ми в наш відділ біля 100 собак щорічно випускаємо тут в нашому департаменті. Нині у цьому департаменті навчають майже 30 собак, які згодом стануть членами кінологічних команд. На відміну від фінських колег, тут займаються з різними породами. У Фінляндії ж з кінологами працюють переважно лабрадори. Митні служби Фінляндської республіки використовуються ще й готуються службові собаки по пошуку вибухівки. В Державній фіскальній службі не готуємо ми пошуку вибухівки, тому що працюємо в зоні
пунктах пропуска, де ще разом з нами працює Державна прикордонна служба, в яких є підготовлені собаки по пошуку вибухівки. А також відмінність про терміни підготовки. Якщо в нас первинна підготовка на протязі одного місяця, це 4 неділі, то у них на протязі 12 неділі це 3 місяці підготовка. Познайомилися з діяльністю цього центру, і це вражає. Це дуже добре організовано і професійно. У нас набагато менше службових собак, і ми більше працюємо у реальних умовах. У жовтні хмельницькі кінологи поїдуть для обміну досвідом у Фінляндію. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Якими ще подіями запам'ятається нам вівторок, 4 вересня, дивимося далі. Зараженої ботулізмом риби на ринку у Летичеві спеціально створена комісія не виявила. 4 вересня стало днем мрії для школярів та вчителів Хмельницької гімназії номер 1. Тут висадили алею мрій, розмалювали стіну мрій та помріяли на уроках. Комісійне обстеження рибного ринку в Летичеві не виявило там збудника ботулізму. Про це повідомив начальник одного з управлінь Держпродспоживслужби в області Ігор Баланюк. Також комісія не з'ясувала, у кого жителька Вінниччини купувала рибу, заражену токсикоінфекційним захворюванням. Встановити, хто там продавав, не вдалося, але створена при ОТГ, створена комісія, виїжджала туди, є матеріали, є зауваження, пропозиції. Пропозиції написано і голові районної державної адміністрації, і в ОТГ, що по покращенню. Засідання було про цю епізодичну комісії, протокол написаний. Нагадаю, два тижні тому жителька Вінницької області проїжджала з родиною повз Летичів. На місцевому ринку купила в'ялену рибу і з'їла її. Після цього у неї погіршилося самопочуття, скаржилася на загальну слабкість, порушення зору, розлад шлунку. Лікарі діагностували у пацієнтки ботулізм. Жінка наразі перебуває в інфекційному відділенні Жмеринської районної лікарні. Про це нам повідомила лікар обласного лабораторного центру МОЗ України Зоя Мамонтова. 11 288 гривень зібрали у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 під час благодійної акції «Замість букетів квітів вчителям допоможи Оресту Ситіку». Про це розповів директор навчального закладу Олег Сивицький. Гроші на лікування 11-місячному хмельничанину Оресту, якому встановили діагноз «комбіноване ураження центральної нервової системи», збирали вчора. За словами Олега Сивицького, благодійну акцію в школі організовують не вперше. Ми хотіли продовжувати допомагати нашому батькові Максиму Хитрику, але звернулися до дружини, вона сказала, що там іде позитивна динаміка лікування, тобто вони відмовились. Ми перепитали так своїх знайомих, хто займається волонтерською справою, і сказали, що раз гостра потреба є саме цього хлопчика. Він житель міста Хмельницького, проживає недалеко від школи, тому вирішили саме йому надати допомогу. Алея мрії з'явилася на території Хмельницької гімназії номер 1. Її учні та вчителі школи висадили сьогодні. 4 вересня у цьому навчальному закладі стало днем мрій, а уроки розпочалися з танцювального флешмобу. Ярослава Антошевська розповість більше. У Хмельницькій гімназії номер 1 4 вересня – День мрій. Школярі разом з вчителькою математики Оксаною Ратушняк починають навчання з танцювального флешмобу. За словами Оксани Ратушняк, такий день у гімназії раніше не організовували. Сьогодні вчителі вирішили помріяти разом з учнями і заразом підготувати їх до дорослого життя. Хочемо дуже, щоб діти мали мрію без меж. І при мрії ми будемо намагатися формувати в них основні людські цінності – це патріотизм, гідність, вірність, любов. На цих малюнках діти зобразили свої мрії. Вони в них найрізноманітніші. Одні хочуть відкрити власний салон краси, інші – полетіти в космос. Від мрій до справи перейшли десятикласники разом з п'ятикласниками. В один момент приходить розуміння того, що ми самі можемо творити власне диво, здійснити чиюсь заповітну мрію. І от саме тому сьогодні ми, учні 5 та 10 Б класів, за підтримки наших батьків та викладачів, проводимо акцію під лозунгом «Мрій, але дій», завдяки якій нам вдалося зібрати допомогу саме для тих, хто в цьому найбільше потребував. Ми вирішили
вирішили зробити добрі вчинки. Отже, ми збирали корм для бездомних собак, для бездомних тварин, і, ну, щоб їм допомогти. Адже всі ми люди, ми маємо бути добрими, милосердними і допомагати один одному. Корм для собак, дитячі речі, канцелярія та іграшки зібрали школярі під час благодійної акції «Мрій, але дій». Їх, розповіла Аліса Зеленко, передадуть тим, хто потребує цієї допомоги – в притулок для собак та волонтерам, які працюють з малозабезпеченими родинами. А ще школярі взяли під опіку котеня Лакі. П'ятикласниця Ліза Бонда розповіла, знайшли його під час прогулянки. Ми її годували, помили, і вона ходила до... Завезла наша вчителька його до ветеринара, і вона почти здорова, їй ще треба зробити пару аналізів, і вона буде як новенька. На завершення гімназисти написали свої мрії на кольорових аркушах і помістили їх у спеціальну капсулу. Протягом сьогоднішнього дня ми знайдемо місце, де вона буде зберігатися протягом 20 років. Тому що у цю капсулу на таких аркушах кожна дитина кожного класу писала бажання, якою вони бачать нашу гімназію через 20 років. Саме тому через 20 років цю капсулу розгорнуть і прочитають, які мрії. У День мрій учні разом з вчителями висадили на території гімназії алею мрій. І ми плануємо, що ця алея буде розростатися кожного року, і тут буде ось така рекреаційна така зона відпочинку, лавочки, літні класи ми плануємо зробити. І кожного року, відповідно, це будуть інші класи, ось, і які будуть садити, відповідати за свої кущі, поливати, доглядати, дивитися за ними. Тобто, знову ж таки, це реалізація мрій і разом з тим, в певній мірі, відповідальність дітей. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Троє спортсменок нашої області сьогодні виступали на чемпіонаті світу силового триборства серед юнаків та дівчат і юніорок та юніорів в Південно-Африканській Республіці. Дві спортсменки стали чемпіонками світу, повідомляє генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков. Це майстер спорту міжнародного класу кам'янчанка Тетяна Слобко, яка змагалася серед юніорок у вазі до 52 кілограмів. Її результат у присіданні – 190 кілограмів, у жимі лежачі – 120 кілограмів, у становій тязі – 162 кілограми. Чемпіонкою стала й майстер спорту міжнародного класу Анастасія Антонюк серед дівчат у ваговій категорії – 57 кілограмів. У присіданні дівчина втримала штангу вагою 170 кілограмів, у жимі лежачі підняла 100 кілограмів, у становій тязі – 150 кілограмів. Хмельничанка Ганна Бежевець цього разу у число призерів не увійшла. Шість перших місць чемпіонату Європи з мажорет спорту привіз хмельницький колектив мажореток «Альфа». Про це нам сьогодні повідомила хореограф колективу Наталія Мильникова. Змагання відбувалися в Хорватії у місті Опатії впродовж 4 днів. У чемпіонаті брали участь представники 7 країн Європи – України, Чехії, Угорщини, Польщі, Франції, Болгарії та Хорватії. І саме хмельницькі мажоретки здобули найбільшу кількість нагород, а також отримали приз за найгарніший костюм. Він виготовлений в українському стилі хореографами колективу. Детальніше про виступи хмельницьких мажореток розповімо у випусках новин завтра. А сьогодні нам настав час сказати вам до побачення.